Доброго дня! Сьогодні на засідання комісії з питань фінансів, планування, бюджету і планування, соціоекономічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва були запрошені члени комісії, але, на жаль, який черговий раз не з'явилися. На порядок денний було винесено 4 питання. Перше – про внесення змін до бюджету Костянтинівської сільської територіальної громади. Друге – про бюджет Костянтинівської громади на 26 рік. Третє – про припинення співробітництва Костянтинівської тергромади з територіальними громадами в формі делегування виконання окремих повноважень. І четверте – про встановлення граничної вартості та безкоштовного одноразового харчування у закладах освіти Костянтинівської сільської ради на 26 рік. Але, на жаль, так як члени комісії не з'явились, питання не розглянуті, і згідно пункту 2.12, якщо комісія не відбулася, всі питання винести на розгляд